Вітаю, дорогі глядачі, на каналі оглядів телепередач, який має назву Оксана Гетьман Телеклуб, де ми розбираємо анонси, робимо огляди передач, розшифровуємо маски за підказками. А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більш за все. Але перед тим я вас всіх запрошую до мого інстаграм підписатися, посилання в описі під відео, тому що саме там я публікую найшвидше, найекстреніші новини, навіть раніше, ніж на ютубі. Отже, поїхали. Жирафа, Меловін, котик, Петро Чорний, робот Слава Камінська. А красивий, плямистий, мухомор, високий у нас – це просто Олег Кінзов. Здивовані? Горила Таяна. А зараз я вам розкрию, розсекречу, хто знаходиться під маскою тигра. До речі, ця маска буде дуже довго ще в шоу, а розсекретять її під самий Новий рік. Ну а як же тигра та не дотягти до новорічної ночі? Тигр буде одним із фіналістів. А в ньому ховається харизматичний, високий, сильний, дорослий, доволі чоловік Олег Скрипка. На це вказують всі підказки, і вокал. І навіть в останньому випуску його запитали, чи є в нього дітки, а він сказав, в мене ціла зграя. А в Олега Скрипки аж 4 дітей. Все на це вказує. Під маскою тигра Олег Скрипка. Скандал. Оля Цибульська. А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більше за все.